Уряд України продовжує підтримувати людей та бізнес в умовах пандемії, зокрема через програму «Є-підтримка». Про це повідомили під час чергового засідання Кабінету міністрів. Майже 8 мільйонів громадян подали заявку на отримання тисячі гривень на створені рахунки. І вже понад 1,5 мільярда гривень витрачено. А з 24 січня з'явилася ще одна можливість для українців віком від 60 років – покупка ліків. Тільки за два дні люди придбали в аптеках медичних препаратів на суму близько 7 мільйонів гривень. Надалі уряд планує розширити програму на підлітків з одночасним додаванням до напрямів можливих витрат освітніх послуг. Також за ініціативи президента Володимира Зеленського планується розширити програму на комунальні послуги. Нагадаємо, що додаткові 500 гривень виплачуватимуть тим, хто зробить щеплення бустерною дозою. Щоб отримати 1000 гривень, потрібно пройти повний курс вакцинації. Для цього потрібно зареєструватися у застосунку «Дія» та подати заявку на виплату. Використати кошти можна протягом 4 місяців, інакше вони повернуться державі.